Друзі, вітаю вас на Обосток. Мене звати Микита Аврилюк, і сьогодні говоримо про таке: як у Росії з'явилася можливість запускати по 300 і більше дронів за одну ніч, та який в них може бути максимум, як Україні захищатися від їхніх нових розробок, та що в найближчим часом може полетіти до нас по наших житлових кварталах. Про це і не тільки поговоримо із нашим сьогоднішнім гостем. Вітайте в нашій онлайн-студії пан Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії із виробників засобів радіоелектронної боротьби та колишній офіцер повітряних сил ЗСУ. Добрий день. Добрий день. Пане Анатолію, повідомляють зараз чимало видань загальносвітових, зокрема, наприклад, The Economist, про те, що Росія планує запускати по Україні за одну ніч по 1000 дронів. Чи це взагалі зараз можливо? В будь-якому треба зрозуміти, що насправді намір такий є у Російської Федерації. Намір було суттєво збільшити такий засіб ураження, тому що він дешевий порівняно з тими засобами ураження, які використовувала раніше Російська Федерація. Пригадайте, як вони активно використовували безпосередньо крилаті ракети, але тут треба зрозуміти, що вартість запуску крилатої ракети і вартість крилатої ракети суттєво відрізняється від шахеда, і тому основна ставка, результат ударів може бути рівний. Тому тут з боку Російської Федерації було прийнято рішення щодо здешевлення засобів ураження, і тому вони активно почали розвиватися в цьому напрямку. Давайте пригадаємо минулорічно влітку заяву Путіна, що вони йдуть в безпілотну систему. Як наслідок маємо зараз активне застосування FPV-дронів, появу FPV-крил, інших засобів ураження. Зараз ми кажемо вже і про появу бандеролі на реактивній тязі. Тому, безумовно, треба зрозуміти, що наміри у росіян є щодо збільшення саме таких засобів уражень. На мою думку, зараз головне не рахувати, скільки Росія може, а позбавити її можливості виготовляти таку кількість і позбавити її можливості виконувати задачі під час нальоту на територію України. Для цього потрібно більше створювати засобів ураження на велику дистанцію, і додатково треба казати про суттєву зміну в тактиці підходу захисту повітряного простору за рахунок збільшення засобів радіолокації, за рахунок збільшення систем детекції, систем перехоплення, різноманіття систем перехоплення, починаючи від звичайних гармат, які використовуються, наприклад, мобільно-вогневі групи, там каміки або браунінги, і закінчуючи зенитними дронами, які можуть, наприклад, використовувати навіть реактивну тягу. Тому тут питання в тому, що різноманітні засоби озброєння передбачають якісніше виконання задач. І потрібно, щоб на кожному секторі цих засобів було якомога більше. Що для цього треба робити? Чітке технічне завдання українським компаніям, яке сформовано зі стратегічним баченням, як ми це будемо працювати. Додатково покращити можливості щодо надання деякої інформації щодо виявлення цих безпілотників. І це пришвидшить можливості щодо захисту нашого повітряного простору. Але повертаючись до основного питання, так, росіяни прагнуть цього, і у них є всі можливості, тому що вони активно співпрацюють з Китаєм, з Іраном, які насичують їх комплектуючими для цих засобів. Пане Анатолію, Financial Times повідомляють, що найближчим часом, якраз до початку цієї літньої кампанії наступальної, яка може стати останньою для Росії загалом за повномасштабну війну, як багато аналітиків зазначають, росіяни готують масові авіанальоти, велику авіаційну кампанію, і саме тому зараз вони використовують менше ракет та дронів, ніж виробляють. Хоча ми бачимо, що от в останні декілька днів нальоти були дуже-дуже масовими. Як ви вважаєте, чи дійсно вони ще запасаються на майбутнє, чи поки що використовують все, що в них, так би мовити, з коліс виробляється? Я думаю, що росіяни використовують все, що з коліс використовується, і це треба зрозуміти. Знов таки, в будь-якому випадку
авіаційна складова зовсім по-іншому показала себе під час цієї війни. Давайте пригадаємо наші можливості щодо дронів надводних з ракетами-перехоплювачами повітряних цілей, де можна казати про появу деяких рішень з тих самих малих ЗРК, які несуть на собі або американські ракети М9, або наша Р-73. Тобто ми кажемо про те, що в принципі авіаційна складова ще під сумнівом, чи зможуть вони прорвати наш повітряний простір для того, щоб залетіти для нанесення ударів. Безумовно, там спроба нанести масований обстріл з використанням великої кількості крилатих, балістичних ракет, засобів ураження перед наступом черговим, але можна трактувати як класичний підхід виконання бойових дій. Але ж знов-таки давайте пригадаємо, ворог і так активно працює авіацією, скидаючи ті ж самі каби по лінії боєзіткнення, і за рахунок цього, рівняючи все з землею, просувається вперед. Тому казати, наприклад, що от зараз вони там трохи піднакопичать і почнуть якісь серйозні удари з боку авіації, я б так не казав. Головне зрозуміти, що росіяни використовують тактику вижженої землі, як то кажуть, і це основна їхня мета. Тому класичних зі старих підручників з наступів, я думаю, що ми не побачимо в цьому літі. Аналітики Defense Express повідомляють, що на нових російських дронах типу «Шахед» знайшли нову бойову частину, яка водночас, це там по суті 90 кілограм небезпечних речовин, так, які замість 50, які були раніше, і водночас вона має кумулятивну уламку, фугасну та запалювальну дію. Тобто там такий просто мега-комбінація якась. Чому вони обрали саме таку тактику, такого вибухового асорті, вибачте за таку термінологію? Почнемо з того, що Росія – це терорист, і терорист намагається зробити зброю, яка може більше шкоди нанести цивільному населенню. Більшість дронів, які летять, або ракет, які летять за останній час по території України, вони не прямують в якусь конкретну точку. Головна задача – влучити десь в місто, в будівлю, мабуть, де, для того, щоб нанести якомога більше шкоди. І зрозуміло, що одним із таких нагальних потреб – це було збільшення саме корисного навантаження дронів, але це позбавило їх оперативної дальності, але при цьому збільшило руйнацію, яку може нанести цей дрон. Тому дивуватися, наприклад, 90 кілограмів, коли там 50 стандартних і плюс додаткових 40, я тут не бачу сенсу. Треба зрозуміти, що ворог і далі буде прагнути покращити якість своїх ударних безпілотників, тому що це для нього є дієвим інструментом, у нього є налагоджена мережа, яка допомагає йому отримувати певні комплектуючі, додаткове виробництво, яке здатне виготовляти. Тому тут, я думаю, питання більше до нас, як швидко ми почнемо відпрацьовувати по Алабузі або по інших підприємствах, які залучені до виробництва або збірки даних дронів. Це, мабуть, найважливіше, і що треба нам зробити найближчим часом. До речі, про оці атаки на Алабугу чи Єлабугу, як її також росіяни називають, там певна така невизначеність у самих, повідомляють, що знову буквально в цієї ночі прилітали туди наші дрони. Як ще багато нам треба нанести туди уражень, щоб остаточно вивести цей завод з ладу? Знов-таки, насправді там роботи дуже багато, тому що ця зона, вона велика, вона насправді потребує значного впливу фізичного для того, щоб нанести достатньо шкоди, тому що знов-таки, чим краще виробництво таких безпілотників, тим, що воно легке, нескладне, тобто немає якихось там тяжких станків, це виробництво, яке може розгортатися на будь-якій ділянці. Тому тут, і тим паче, що більшість, що відбувається в той лабі, це збирання, остаточне збирання всіх елементів докупи і створення вже цього дрону. Тому, безумовно, тут ще багато роботи, і хотілося б, звісно, що більшим засобом ураження працювати туди, але тим не менше, я думаю, що це в майбутньому буде можливо. Що ж, сподіваюся, що так і буде. Друзі, обов'язково пишіть у коментарях, як ви
вважаєте, як скоро нам вдасться остаточно знищити ці виробничі потужності? Буде дуже цікаво про це почитати. Пане Анатолію, от окрім того, що росіяни модернізують свої шахеди, вони також повідомляють, наприклад, багато міжнародних ЗМІ повідомляють про те, що росіяни також примудряються модернізувати і свої балістичні ракети, що значно ускладнює їхнє перехоплення для патріотів. Що наразі про це відомо та наскільки це велика небезпека для нас? Ну, насправді, тут давайте повернемось, мабуть, до 3 назад масованих обстрілів, коли Київ не було перехоплено велику кількість балістичних ракет. Тоді корейська балістика теж не знала суттєвої модернізації. І тут насправді болюче питання, тому що якщо ми кажемо про модернізацію балістичних ракет, то наслідки ми вже бачимо і навіть в Ізраїлі, коли балістична балістика пробила доволі непогано захист повітряного простору в Ізраїлі. І навіть системи протиракетного захисту не впоралися і не змогли перехопити ці ракети. Про що це каже? Про те, що ворог отримує реальний досвід, розуміє, як працює система протиповітряної оборони, які наявні у нас, і вже модернізує підхід до застосування своєї балістики. Тому я постійно наголошую, що не проблема в тому, що в російських або в корейських, або в іранській балістиці, або в зброї є американські комплектуючі. Проблема в тому, що відбувається трансфер технологій між цими 3 країнами, і вони суттєво вдосконалюють своє озброєння. Більше того, ми маємо розуміти, що корейська армія навіть має вже підготовлених бойців, які перейшли бойове злагодження безпосередньо в реальних умовах бойових дій. Тому тут це черговий інструмент дипломатії, який може допомогти нам суттєво покращити свої спроможності, тому що світу треба казати, що тепер це не тільки війна Росії і України, це війна з всього світу з 3 терористичними країнами, тобто Кореєю, Іраном і Росією, які обмінюються досвідом, які покращують своє озброєння, які планують в подальшому теж покращувати, тому що насправді поява ловушок, які відстрілюються на термінальній частині прольоту, поява покращених антенн для прийняття супутників інформації. Тобто ми кажемо про те, що насправді ворог суттєво вкладається в модернізацію, розуміючи, як працює наш захист. І це є великою проблемою, і тут про це треба казати з західними партнерами щодо деякої зміни навіть їхнього озброєння, тому що бачимо, що наслідки не дуже втішають, і треба рухатися з пропозицією того, що це набагато більше загроза, ніж просто удари по території України. Але, на жаль, здається іноді, що наші західні партнери в якомусь зворотньому напрямку рухаються. Так, наприклад, The Washington Post повідомляють, що Німеччина планує передати Україні старі версії Patriot, які менш ефективні у збитті балістики. Також нещодавно був цілий ряд ЗМІ західних повідомляли про те, що в Україні закінчуються снаряди для таких систем, як SAMP-T, Patriot та IRIS-T. Тобто, по суті, теж основні наші компоненти захисту від саме таких масованих обстрілів балістикою тощо. Як ви вважаєте, чому Захід зараз настільки якось заплющує очі на те, що відбувається такий масштабний повітряний терор? Ну, давайте почнемо з того, що тривалий час Захід не готувався до війни і передбачав торгівельні відношення, які впримирять будь-яку країну. Тобто, дозволяючи торгувати в своїй країні або створюючи певні зв'язки, він розраховував, що війна не почнеться. Але знов-таки, маючи такі країни, як Росія, Іран і Корея, треба зрозуміти, що в будь-якому випадку вони будуть прагнути про якусь помсту або збільшення своєї території, або захоплення сусідніх країн, тому що так було при Радянському Союзі. Повертаючись до запитання щодо старих версій систем протиповітряної оборони, тут треба зрозуміти, що є можливість щодо вдосконалення цих систем.
і про це треба казати. Додатково, знов-таки, щодо відсутності ракет для систем франко-італійських САМ-Ті і іншої зброї, то тут писало Ліманде з розрахунку на ту зброю, яку надається Франції. Знов-таки, треба це перевіряти, тому що ми бачимо активну спробу Європи допомагати нам. І чи насправді це є дійсним, я думаю, що треба питатися в Міноборони, а не як якийсь журналіст спитав у якогось військового. І знов-таки давайте почнемо з того, що вкотре буду наголошувати, що у нас є якісне рішення на лінії боєзіткнення, які ми можемо пропонувати нашим європейським партнерам як основний елемент такого трансферу технологій, за рахунок чого зможемо отримувати, наприклад, європейські протиповітряні оборони, іншого озброєння тяжке. Знов-таки, повертаюсь до основного питання, яке ми підіймали навіть в Брюсселі під час зустрічі, це створення єдиної стратегії розвитку ОПК, європейсько-українського, яке буде бачити сучасні виклики, яке буде якісно аналізувати сучасну війну в умовах того, що ми розуміємо, якої зброї і скільки потрібно, якісно, що проаналізувавши, як вона застосовується, і пропонуючи нам, виробникам, безпосередньо чітке технічне завдання, яке буде лягати в розумінні в єдину стратегію, і що воно, якщо ми ці зробимо засоби, то вони будуть потрібні на лінії боєзіткнення. Тому що більшість виробів, які ми зараз виробляємо, це те, що ми згенерували за рахунок прямої взаємодії з військовими, і тому ми маємо насправді зоопарк виробів, тому нам складно в подальшому з проблеми, з якою ми стикнемося, це коли почнеться ротація військ і, наприклад, підрозділи будуть там з Херсонського напрямку на Харківський напрямок або там на Куп'янський напрямок передислоковуватися, вони будуть питати, а як це працює, як ви цим воювали, а чому ви це забираєте, ну воно ж на балансі частині. А треба зробити так, щоб лінія боєзіткнення була єдиною лінією, яка сформована з певними командними пунктами, при ротації змінювались би лише оператори, які могли в режимі реального часу просто пересісти, так би мовити, з стільця на стілець і далі працювати тими засобами, які є на лінії боєзіткнення. Тобто, щоб вони були стандартні, що уніфіковані, щоб кожному було зрозуміло, як це працює. А от під час настільки великих, настільки швидких, динамічних змін в плані озброєння, чи це взагалі реалістично зробити таку на настільки великій протяжності фронту певну уніфікацію, так? І наскільки це доцільно буде? Бо зараз дуже часто стикаються із проблемою того, що ну просто незрозуміло, чи порається зараз РЕП, по суті, так, із дроновою навалою, причому що з нашого боку, що з боку росіян, кожен день знаходяться якісь нові рішення і, відповідно, так само модернізуються і дрони, і РЕП. Чи, власне, в таких умовах можливо зараз уніфікувати? Можливо і потрібно, тому що знов-таки ми кажемо про те, що велика кількість компаній-виробників готові створювати засоби, які би лягали в єдину стратегію. Це дуже важливо, тому що безумовно можна казати про реактивність виробів і появу нових рішень, але якщо правильно сформувати ту інституцію, яка буде налагодити це питання, безумовно технологічний прорив буде на нашому боці. Тому що свого часу ми наситили нас великою кількістю компаній, які виробляють технологічне рішення, а тепер цим компаніям треба насправді задавати правильні технічні завдання для того, щоб вони їх реалізовували і вони допомагали нашим військовим, а не створювали ілюзію того, що це допомагає. Тому що насправді треба якісно проаналізувати все те, чим ми воюємо, зрозуміти, що насправді ефективно, що неефективно, в якій кількості потрібно, тому що досі не є розуміння, чи у нас FPV-дрон став заміною артилерії, чи це частково посилення її, і яка основна стратегія його застосування. Тому що насправді більшість можливостей не розкрита. Знов-таки, засоби радіоелектронної боротьби ми сприймаємо лише як протидія безпілотникам. Насправді засоб радіоелектронної боротьби – це набагато більше екосистема, яка створює імітацію будь-чого, роботи підрозділу, прольоту дрона, імітацію роботи, наприклад, засобів протиповітряної оборони і так далі. І все це в комплексі буде давати більший ефект і якісніше дії на лінії боєзіткнення.
І наостанок хочу запитати вас про в певному сенсі доленосне, хоча не зрозуміло просто наскільки реальне, наскільки воно дієве. Це рішення західних партнерів повністю зняти обмеження на глибину ударів західним озброєнням по Росії. Раніше на різні типи озброєння були різні обмеження, там до 140 кілометрів, наприклад, і тепер їх взагалі нема. Але виникає питання, а що це взагалі змінює? Чи є у нас зброя, яка б'є далі за оті обмеження, які були? Ну, правильне запитання насправді, тому що обмеження зняла, чи є і яка зброя. Тут починаються такі теорії, догадки, що, скоріш за все, це Тауруси будуть. Але ж навтаки для того, щоб використовувати Таурус, треба мати носій. Носій в Україні зараз для Таурусів немає. Зрозуміло, що можна зробити певну модернізацію, і в принципі тривалий час про це кажеться. Говорять, і зрозуміло, що так мовити, ця модернізація могла вже відбуватися. Але тим не менш, між словами до діл, скільки у нас є озброєння для того, щоб перетнути там глибину Російської Федерації до 500 кілометрів. Які основні точки, по яким можна буде наносити удари? Як це все буде працювати, і чи достатньо у нас буде цих засобів для того, щоб підтримувати такі постійні удари по території Російської Федерації, щоб вони відчули втрату своїх спроможностей? Це головне питання. Але безумовно, зняття цих обмежень дає нам розуміти, що Європа вже оцінює результати і реальність цієї війни, і розуміє, які можуть бути наслідки, якщо Україна не встоїть. Що ж, сподіваюся, що дійсно вони розуміють ці ризики та ці виклики, які перед нами стоять, і зрозуміють, що час реагувати більш активно та розуміти взагалі, що відбувається довкола. Дякую вам дуже. Пан Анатолій Храпчинський був сьогодні із нами на прямому зв'язку. Дякую вам дуже. Дякую. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та пишіть у коментарях, що ви думаєте про все сьогодні почуте, бо це впливає напряму на наше із вами життя.